Забула запитати у Марченка, і сам ти світлофор. Що об'єднує ці дві, здавалося б, зовсім різні фрази. Однак відповідь вам зараз скаже ледь не кожен користувач соціальних мереж. Це флешмоби, протести проти коментарів заступника голови Запорізької обласної ради Владислава Марченка, який нещодавно порівняв усіх дівчат у коротких спідницях з повіями, а чоловіків зі світлофорами. Чому так сталося, у сюжеті Вікторії Білої. Не кожного дня побачиш чоловіків у сукнях. Протестувальники з плакатами, написи на яких вже не потрібно роз'яснювати запоріжцям. Заміряй довжину моїх шорт та скажи, ким я працюю. Моє тіло – не рекламна площа. Та чи не занадто коротка моя сукня? Останній плакат належить, на диво, Івану, який вийшов на протест проти суперечливих висловлювань Владислава Марченка, який до всього сказаного ним ще й займає посаду уповноваженого з гендерних питань. Вважаю, що це повинні вирішувати люди самі, як їм вдягатися, як їм зручно. Да. У нас вільна країна. Я одягнув свою курту, це така індійська сукня, можна сказати. Да. В ній по спеці дуже круто. Хочу сказати пану Марченку, щоб він теж не вагався і не стіснявся ходити в тому, в чому хоче. Своїми гучними порівняннями Владислав Марченко допік навіть скептично налаштованим хлопцям, які на цей раз просто не змогли пройти повз. Чиновник ототожнив чоловіків зі світлофорами, у яких начебто немає жовтого кольору, а є лише зелений – вперед та червоний – стоп. У мережі тех сам ти світлофор набрав обертів лише за один вечір. Чоловіки проти такого дивного порівняння. Кажуть, заступнику голови облради потрібно було народитись у середніх віках. Можливо, там би його зрозуміли. Насправді, Владиславу Марченку вдалося неможливо. Він одним постом образив усіх жінок, іншим постом образив чоловіків. І сьогодні вийшов показати, що чоловіки – це не світлофори. Можливо, Владислав – світлофор, у нього є червоне і зелене світло, але це насправді наше життя набагато кольоровіше. Дивно, що Владислав Марченко живе у 21 столітті, бо здається, що він десь із середньовіччя. І, можливо, треба дійсно винайти машину часу. До акції приєдналися і відомі запоріжці. Олесь Барліг, письменник, який також активно реагував на дописи пана Марченка, підтримав права жінок та чоловіків на самовираження. Одяг – це лише одяг. Він розповідає про людину лише те, що ми собі в думках вигадаємо. І я думаю, що треба ще громадськості тримати ситуацію на пульсі. Організатори кажуть, хотіли б дізнатись думку самого Марченка. Проте на місці чиновника не застали. Чи це магічний збіг обставин, чи він справді вирішує складні гендерні питання запорізьких громад. Проте після його останнього інтерв'ю для ЗМІ ситуація не покращилась. Ми хочемо дуже таких очевидних речей, аби людина, яка має займатися взагалі дотриманням гендерної рівності в Запоріжжі, вона дотрималася, так, і слідкувала за тим, а не натомість викидала в інтернеті якісь дуже дискримінаційні, сексистські, об'єктивістські статті. Дівчата вимагають публічного вибачення перед ними. Хлопці осторонь не стоять. На мені коротка спідниця, тож, здається, я також забула, запитати у Марченка. Самому ж чиновнику пропонують носити довгі спідниці та дістати декілька безкоштовних порад, як не бути світлофором. Більше того, запоріжці хочуть, аби Марченко пішов з посади уповноваженого з гендерних питань, якщо дозволяє собі ображати людей, їхніх погляди та смаки. Відповідна петиція вже створена, проте не опублікована. Чому? Тому що петиції розміщує і узгоджує сам Владислав Марченко.